Друзі, вітаю Український вільний університет з історичним ювілеєм. У 2014 році університет у Мюнхені присвоїв мені титул почесного сенатора. Для мене це велика честь. Мюнхен є містом-побратимом Києва. А діяльність Українського вільного університету – важливою складовою співпраці між нашими містами, між Україною та Німеччиною, особливо в науковій та культурних сферах. Великий потенціал цієї справи нам ще належить реалізувати. 100 років роботи університету – найкраще підтвердження того, що заклад потрібен і Україні, і нинішньому поколінню українців світу та має велике майбутнє. Бажаю членам Сенату Українського вільного університету, викладачам та всім, хто навчається в закладі, міцного здоров'я, натхнення в вашій роботі та навчанні. Всього найкращого. Alles Gute, Viel Erfolg, Viel Glück, і Віталій Кличко.